Мене звуть Павло, але краще Паша. Я зустрічаюсь з Лолою. Нам класно разом, здається, весело. Ще я граю в футбол і намагаюся гарно навчатися. Але мама хоче, щоб я був дипломатом чи юристом, а я навіть не знаю, поки ким я хочу бути. Просто надіюсь, що у нас з Лолою все буде класно. Я її дуже люблю. Ще в мене є друзі. Вони, звичайно, постійно в щось вляпуються, але вони кльові. І я намагаюся ні в що не вляпуватися.